Михайло і Микола часто грають у футбол на нещодавно збудованому спортивному майданчику в селі Лінці. Школярі мріють стати професійними спортсменами. Кажуть, поле, на якому тренуються, дуже хороше. Десь півроку вже сюди ходимо на тренування. Дуже файне поле, бо рівне. У нас у кіблярах не таке. У нас глиняне. Та горбики там мало не файно. Тут ліпше нам багато. Падати не больно, ворота нормальні, не викопкується м'яч, все видко, все добре. Мені дуже подобається, я дуже часто сюди ходжу і граю в футбол. Побудова спортивних майданчиків у віддалених школах ужгородських сіл – одне з пріоритетних завдань районної ради. Голова райради Юрій Фрінцько зазначає, щороку виділяють кошти не тільки на ремонт шкіл, але й для побудови спортивних осередків. Навіть не обговорюється те питання, що підтримка спорту є, фізкультури і спорту є надзвичайно важливо, тому що чим більше уваги ми приділяємо якраз спорту і фізкультури, тим менше ми займаємося лікуванням дітей, що зараз є дуже важким і болючим процесом для всієї України, для всього світу, бо дуже діти багато хворіють. Якраз саме фізкультура і спорт і саме матеріально-технічна база для розвитку фізкультури і спорту є надзвичайно важливим. Михайло Чернак працює виконуючим обов'язки директора у місцевій школі. Він переконаний, будівництво спортивного майданчика важливе передусім для молоді. Тримаємось і призери районних олімпіад по спортивних різних видах спорту займають і немає фактично місця, щоб де могли діточки займатися. Школа з двозмінним навчанням, два класи навчаються у другу зміну і теж маленьким діточкам потрібно, щоб десь вже займалися фізичною культурою. Діти з нетерпінням чекають цей майданчик. А в Лінцівському ліцеї вже діє дитячо-юнацька спортивна школа. Тут діти відвідують секції футболу та волейболу. Ужгородська районна рада забезпечила школу всім необхідним – м'ячами, спортивним устаткуванням та формою. За кошти Ужгородської районної ради побудовано цей штучний майданчик для занять футболом у дітей та молоді села, а також багато закуплено спортінвентар, спортивну форму подаровано для нашої команди шкільної. Подібний майданчик діє на базі Пацканівської школи. У нашій школі учиться 113 діточок, дуже хороші, сміливі, грайливі, спортивні, завзяті. Граються на нашому спортивному майданчику, на нашому полі. Подобається їм на свіжому повітрі займатися так, як усім дітям, стрибати і так далі. Фізкультуру проводять обов'язково на свіжому повітрі, якщо це дозволяє погода. Грають волейбол, футбол. В залежності від того, що їм більше хочеться. Голова Ужгородської районної ради разом із керівниками освітніх закладів переконані, тільки спільними зусиллями можна зробити так, аби діти захотіли вчитись та повертатися в село. Станом на сьогодні вже в семи буде до кінця року, надіємося, сьомий завершують якраз Чебанівці. Аналогічні є майданчики в Дубрівці, в Анталовцях, Середньому, Худльові. Зараз ми в Лінцях знаходимося і бачимо, що діти мають де займатися, мають де показувати свої навички спортивні.